Доброго мирного дня вам. Знову нова. Ні, боси. Як не нова, так боси. Як не боси, так нова спеціальна. Все як завжди. Надіюся, заберемо. Закриємо 15-й пакет. Ще раз дуже вдячний всім гравцям нашого клану, які мають можливість ці боси закривати. Особисто в мене на тих босів немає взагалі нічого. Мої вітання всім ще раз. Мені прийшла така думка започаткувати нову рубрику. Стара перша рубрика – це гидотні власники цієї гри, а нова рубрика – це гидотні гравці цієї гри. Не звертав до цього увагу особливо якось. Хоча потрібно було звертати увагу, тому що дуже багато нарікань стосовно цього, і гадаю, нехай всі бачать і знають подібних гравців в обличчя, як то кажуть. Щось дуже не можу знайти клани потрібний. Прорекламував всі клани. Можливо, тут знайду. Шукаю алкашів. В них таке поганяло. За весь клан не можу нічого сказати, так як з усіма не пересікався. У нас грав один ваш гравець. Зараз подивлюся, він є чи немає. Знайомі нікнейми зустрічаються. Вся мразота в одному клані. Алекс, за тебе кажу. Грав ти в нашому клані, до тебе нарікань немає. В черговий раз дякую тобі за твою діяльність, за наш захист усіх. Було приємно з тобою грати, спілкуватися. Зараз на даний момент йде справа за такого гравця. Мабуть, буде багато ваших алкашів зустрічатися, але на зараз цей гравець. Прошу звернути увагу всіх гравців цієї гри. Гравець у великому турнірі показує великий палець, тобто сигналізує за нічю, а на останніх секундах стандарт виловлює приманку. Гидотний клан, гидотні учасники. За всіх, знову ж таки, не можу сказати, але з ким буду пересікатися, і нормальна людина, нормальний гравець, це скажу відверто. А так як у мене з вами були суперечки, я вас і нах посилав, і далі, і по жіночому органу в обличчя вам це казав. Які ви є, такі ви є. Дуже неприємно це казати українцям. Але так як в основному спілкуюся з українцями, тому і отримуйте. Саме ті, хто на це заслужив. А тепер по грі. Гадаю, тепер кожного разу буду бачити, будуть мені скидати,
хто кидає, так інших десь в чомусь. Буду таких гравців показувати. Потрібно якось урізноманітнювати гру, якісь приколи вставляти. От якраз цей прикол і буде. Буде цікаво поспостерігати за тими, хто кидає інших, як ви будете з цього викручуватись. Не кажу, що я ідеальний, всяке буває. Різні непорозуміння бувають. Але все-таки якось виходити на діалог, і коли виходиш на діалог, а тебе посилають на 3 букви відразу, коли ти намагаєшся якось розібратися, або коли щось сам начудив, або коли хтось начудив. Тому, гадаю, це відразу показник людей і гравців. Що у нас тут сьогодні, як завжди? Не дають нам безкоштовно закрити. Просто так ловити. Так само вдячний тобі, представнику від Ревів, за Васю. Дуже багато написала. Для мене зрозуміла ситуація ваша стала. Як ви себе в клані поводите. Дуже приємно, що все-таки за своїм авторитетом слідкуєте. І не все одно, що у вас там які гравці грають. Не хочу більше піднімати питання стосовно Васі. Я розібрався, ні на чому не наполягаю абсолютно. І не хочу більш тривожити стосовно. Гадаю, воно того не вартує. І Вася того не вартує, як і подібні Васі. Так і щоб на це акцентувати так багато уваги. Але в цілому, гадаю, знайшли непоганий шлях до підняття таких питань. Зрозуміло, гра складна. І кожного дня роблять все складніше. Але ж для чого нам всім гравцям, людям спускатися до рівня власників? Вони ж цього також хочуть. Всі між собою, щоб сварилися і в цьому омуті не робити свої справи. Що тут качають нам? Вчора легендарну ліцензію дістав, а от останню не забрав. Так нам минуле не показують. Ліцензію ще якось більш-менш дають діставати. Більш-менш якось. Хоча подивився в ту останню нагороду. Там особливо нічого такого не бачу, тому, можна сказати, особливо нічого не втрачаєш. Коли в мене дерево не прокачане повністю. Вудки 6 там, а не 7 зірок. Це на цій локації в мене 6 зірок. Навіть не знаю, що і грати. Пішли, спробуємо. Вчора незрозумілі речі коїлися. Граєш дуель, а вона не закривається. І в попередні дні також зустрічав, ви пишете. Дуель так само грається і не зараховуються завдання. А в мене вчора таке вперше було. Граєш, а дуель не закривається. Хоча потім ввечері вже більш-менш якось. 3-й рівень міфічної. Дуже погані показники. 3-й рівень в мене так, 3-й. Хоча якщо б локація була прокачана добре, то на 3-му рівні вже б нормальні були показники. 6-й рівень епічної вже більш-менш суперник перебиває.
Мік Джаггер перебиває. Хоча б рекорд встановлю. Зараз переб'є. На подив вчора в дуелях, особисто мені, попадалися відносно такі умовно слабкі суперники. Або це вчора так зробили спеціально, або це взагалі змінили налаштування цих дуелей. Поки не можу сказати, але схоже тільки вчора це змінили. Не можу сказати, що всі слабкі траплялися, але в той же час траплялися відносно, це вперше так. Вперше грав дуелі і вперше попадали суперники, з якими можна більш-менш виграти. Це вперше. Відтоді, як вели ці дуелі, вперше таке трапилося. Відчуваєш, зустрічаєш суперників, і суперники більш-менш навіть слабкіші за тебе. Або, можливо, це через те, що нова стара локація, на старій локації. Так само, як і чемпіонат. Також помітив. Коли чемпіонат на старій локації, якось в ньому себе почуваєш більш-менш. Хоча також не перші місця, але й не 20-ті місця. Якось більш-менш. А коли нова локація, це все. Це повний провал. Що там? Фіолетового та кланового режиму. А тому що в нас другий день, скоріше за все, кланових. Так, тому ти в нього не можеш втрапити. Якщо був би перший день, ти б втрапив. Так, з'явилось цей додатковий слот, не буду його поки що використовувати. 38. 6-й рівень, це ні про що. Добре, хоча б лихоманку посилювачів нам вставили. Хоча б якось вилов босів можна десь дістати. І в той же час втрата посилювачів хоча б якось назад повертається. Нічого собі, в мене рекорд 81. А зараз навіть такі міни не відчувається. Ну, типічно на 6-му рівні добре себе показує. Дан-дан якийсь. Майже як Дінь-Дін. 164. Знову не переб'ю. Можливо, потрібно буде пізніше почати, перечекати, коли, як завжди, топи переб'ються. Хоча помітив, воно якщо складно, то воно вже складно без різниці коли. Зараз, ввечері, завтра вранці. Складно є складно. Якщо подія складна, якщо суперництво між гравцями складне, то вже якось не дуже і виходить дочекатися до завтра і завтра вже вирішувати. Вже якось цей номер не дуже проходить. Щоб тут ще зіграти? Боси.
Знову втрата цих виловів. Я, мабуть, почекаю пізніше. Подивлюся, як ми будемо цих босів закривати кланом. Якщо буде вже не вистачати, тоді вже буду добивати. Знову ж таки, ще раз всім дякую, в кого є можливість з цими босами нам щось робити. Поєдинки. Давайте поєдинки. Наживка. Не буду четверту використовувати. 51. Також в'язь в тебе. У мене цей в'язь був 5-го рівня, а вчора в бінго попала рідкісна на вибір. І я цю рідкісну на вибір. От ти такий монстр. У мене 6-та вудка. Дерево не прокачано, ліцензії немає, повний провал. З цим в'язом. Та як і з усією локацією в цілому. Потроху підтягуюсь в локацію, але все одно. В кого вже там локація прокачана повністю. В дереві маю на увазі. Жетони. То і граєш так собі. Порівняно з такими гравцями. Хоча, гадаю, в мене ще не самі гірші справи. Це так завжди себе порівнюєш з якимись відносно сильними гравцями. Ну ось, наче не сильний суперник, хоча 2 легендарні ліцензії маю. Але в той же час як тяжко грати навіть проти такого суперника. Сильний клан. Нікнейм не знаю, але клан в цілому сильний. 80. Зріже зараз трохи. В мене 5% до сонару не вистачає. Вудка 70 і дерево 25. 5% не вистачає. І знову в'язь трапляється. Та що ж це таке? З одного боку добре закриваються поєдинки одночасно, коли 2 приманки зустрічаються. Але в той же час виграти поєдинок набагато складніше. «37. А там за обох нам потрібно виграти. 38. Дуже важко грати. Таке відчуття в мене з іншими гравцями прірва. Хоча більш-менш. Вудки скоріше. Вудки 6 зірок, тому в мене такі погані показники. І так складно. Хоча повинен і суперник бути сильний. Ну так. 285 рівень. Також 2 легендарні має. 3 міфічні. Монстр. 3 міфічної і в мене немає.
Власники гри гидотні. Можливо, ви нам будете давати оці вилови якось? Як ви гадаєте? Або ви їх повністю перевели вже за гроші. Якщо не купуєш босів, то все, тоді не можеш і грати. Чекаю човник з жетонами і чекаю наступну загадкову. Хоча без вудок, без нічого, нема ніякої доцільності. З тими жетонами. Що у нас тут? Які справи тут кояться? От коли вони так ставлять 3 виклика, особисто мені набагато невдобно і набагато складніше, ніж коли 1 виклик. Але в той же час, коли ось так ставлять виклик 3 штуки, можна потрохи нафармити і наживок, або там наживок немає. Не наживки маю на увазі. Наживки також називаються наживок, тільки лабораторія в лабораторії. І це наживка називається, і то наживка називається. Що далі граємо? Давайте знову. Нема що зовсім грати. Абсолютно нема що грати. Елітні я ніколи не ловлю навіть. Бо вони тяжко. І на босах їх накручують. Як по мені. Та на всьому ті елітні накручують. Відпускають елітні в той момент, коли ніде завдань немає, ні в чому. Тоді елітні майже кожне закидання. А що це вони нам мільйони почали показувати? Або вони в дуелях завжди нам показували мільйони. Там показують, там не показують. Не було мільйонів. Знову ж попадає більш-менш умовно, наче слабкий суперник. І виявляється, він зовсім не слабкий. Мені здається, у вас якісь додаткові є. Якісь. Я не знаю, що там. Посилювачі. Або ви з якимись модами граєте. Виграв першу дуель. А там потрібно боси також в нагородах в тебе є, дивлюся. А потрібно 3 виграти. 3 виграти нереально. Виграти дуель з перевагою в 3. Такого завдання в нас ще не було. В 2 було, в 3 не було. Вже й це погіршили в грі. Нереально, просто світок якийсь. Що воно там? Корок від шампанського. Бухарики. Абсолютні бухарики. Вже пляшки здаєте, власники гри. Новий рік бухали, а зараз вже здаєте пляшки. Так, я за те ж саме кажу. Ти зайшов в другий день кланової. Тому
Ти і не втрапив в саму кланову. Завтра нова почнеться і завтра ще раз іти. Нема бажання, бо програю. Нема бажання абсолютно. Якщо б не виглядачі, б не заходив би зараз сюди. Перечекав би, але так як знімаю відео, то приходиться. Там вже перші золоті медальки. Мені цього гравця ніяк не обіграти. Перші золоті медальки то не моє. Зараз буде у суперника 85. Ну, майже. Майже. Іншого не чекав. Абсолютно іншого не чекав. Вже різниця пішла така дебела. Ну, цю взагалі немає. Ніякої доцільності шукати цю приманку. Армірік якийсь. 84, 49, 41. Можна було спробувати, але різниця дуже велика. 160к і 175к майже. І золоті медальки. Що там ганятися? Медальки нам ніякі не дають. Дають медальку. Завжди така негарна оця медалька з босами. Якесь воно зле таке постійно. Пащу скали постійно так. Мені не подобається ця медалька з босами. Вони всі йдуть. Одна під одну така. Знову трапляється. Зроблю по-хитрому. Взагалі ловити не буду. Як і з гачками. Викидаєш так в повітря посилювач, намагаєшся щось виграти, зловити, а там топ. Топ-гравець. А інколи буває таке, якось ловиш. Шукаєш, а суперник не ловить. Час майже закінчився. Ти наловив, а потім він тебе все одно перебиває на останніх секундах. Маю на увазі тягне час, нічого немає з його боку. Ніяких результатів чомусь. А потім все одно перебиває. Як таке може бути? 80. Не за цього суперника кажу, а в цілому. Хоча цей також почав дуже пізно чомусь. Слабкі суперники, а б'ють мене як... Щось ця подія швиденько дуже закривається. Супер, я прокачав міфічну. Потрібно на 4-й рівень. В когось там уже 100-й рівень цих приманок. У мене він всього-навсього. Нічого в мене тут цікавого більше немає. Можливо, просити цю приманку. Епічно, 2 штуки в мене не вистачає. Що в нас тут човник? Нічого корисного немає. Одне гірше іншого. Гарненька така.
Що тормозить? Нажимаю, натискаю на чат, а воно тормозить. Все завжди тормозить. Лихоманка. 25:47. Дуже швидко якось закривається. Ну, гадаю, давайте на цьому поки що так. Нема що знімати. Мені нема що знімати.